І ще десь десяток років тому юрби дітей збиралися на подвір'ї задля жвавих ігор. Дівчатка розмальовували класиками асфальт біля багатоповерхівок. Хлопців найбільше цікавила тактика морського бою і бою кулачного. Бойкоти і бійки між підлітками, напевно, єдине, що зберіглося. Щоправда, тепер їх драки вражають суспільство своєю жорстокістю і агресією. Безжальне побиття дівчинки в центрі Чернігова сколихнуло суспільство і викликало ланцюгову реакцію. Впродовж останнього тижня з'являються десятки повідомлень про знущання дітьми над дітьми. Звідки ж у них стільки жаги до жорстокості? І чому вони отримують насолоду від завданого болю? Про це говоритимемо сьогодні. Ви дивитеся службу порятунку. Вітаю! Бій без правил. Чому дівчата приміряють на себе роль жорстоких гладіаторів? Стінку поміняла воду. Саме більше повнозивалося. Жорстокі серцем. Що стало на заваді дорослим у допомозі підлітку? Всі проходили мимо. Я не знаю, чи в нас таке отношення до всього. Яке покарання прогнозують трьом нападницям поліцейські та якою щодо них є вимога у суспільстві? Для СМІ, для поліції, для управління образування ми зробимо максимум для того, щоб не допустити будущого. От основна задача зараз. Сплески, бризги всіх в колонію. Хочу сказати, що общественность не завжди розуміє до кінця то, о чому вони говорять. Резонанс. Що потрібно змінити, а що зрозуміти? Дивіться вже за мить. Відео приниження, ганьби і знущання, ролик, відзнятий підлітками, переглянули сотні тисяч українців. Дії трьох дівчат на ньому засудили усіх від мала до велика. Втім, це відео розділило суспільство на тих, хто благає жорстокого покарання для нападниць, і тих, хто благає про милість заради щасливого майбутнього усіх учасників жорстокої драми. Відеокадри розваги для обраного кола підлітків оприлюднила мама Поліни. Дівчинки жорстоко побитої однолітками Марією, Анастасією та Євгенією, студенткою педагогічного університету. Друге квітня – останній день весняних канікул. Одна з центральних магістралей Чернігова – паркова зона. У ній і збирається компанія молоді, серед яких Марія, Настя і Євгенія. По обіді, розповідає цей 14-річний хлопець, він повертався додому. Говорить, йому теж дісталося від агресивних дівчат. Кажу, починаю в обіді, всі остальні стали в круг, почали просто смотреть і знімати на відео. Вот. В конце он ударил меня в голову. Уже когда мы нас разъединили, меня подошел старший из их, ну, получается, группы. Начинаю тебя спрашивать, что там все с тобой в порядке. Мне сказали, типа, ты торгуешь наркотиками, поэтому типа так. Він повернувся додому і не сказав батькам жодного слова про напад. Так розповідає хлопець, вчиняє більшість, аби батьки не втручалися у їхнє життя. Десь близько шостої, розповідає Юлія, компанія підлітків, серед яких були знайомі її сестри, однолітки Марія і Настя, а також їх старша подруга Євгенія, зупинили Поліну, яка разом із знайомою поверталася з занять у спортивній секції. Почали требувати телефон. Давай телефон. Їх посеред білого дня, в центрі міста, ніхто нічого не бачив, ніхто нічим не помив. Взяли, скрутили, потягнули. Спочатку збивали її подружку, Юля, вроді би, звати, Яненка. І збивали около минути, а потім збивали мою сестру. Їх двох, продовжує Юлія, силоміць привели у двір, розташованої поблизу багатоповерхівки, і почали жорстоко бити Поліну. Стой! Ей, мелка! Женя, не трогай! Женя! Женя, не трогай! Брудну лайку і крики було чути за кілька десятків метрів, розповідає жінка. Говорить, повз агресивну компанію підлітків тоді пройшов не один десяток людей. Та чомусь ніхто не прийшов на допомогу Поліні. Тоді ж тут
не разберешь, толпа была. И там еще же у нас такая, как площадка для детей, чтобы лазить. Там они сидели. Да, говорили люди, что это не первый раз тут у нас собирается молодежь. Перервати знущання над Поліною, зупинити ватагу дівчат і хлопців, які керували діями трьох нападниць, підбадьорювали їх криками і навіть плескали у долоні, наважилася лише Ольга. Я з криками. Разбегайтесь, вызвали милицию. Они давай рассыпнули. Все проходили мимо, я не знаю, что у нас такое отношение когда, ко всему. Женщина подошла, мы забрали ту девочку, которую избивали. Тут компания никуда не расходилась. Ну, мы потом уже вызвали тут милицию. С диагнозом струс мозку, численными забоями и гематомами Поліна потрапила у лікарню. Її життю загроз немає. Гіршими наслідками, кажуть медики, для неї може обернутися завдана їй психологічна травма. Сама Поліна шкодує за вирваним волоссям і скаржиться на погрози, котрі начебто почала отримувати одразу, щойно мама звернулася із заявою у поліцію. Чула каже, що її кривдниці обіцяють покарати і тих, хто виклав у мережу відео знущань над нею. Я упала, потім вроді би ногами били. Я з цього нічого не пам'ятаю. Об стінку поміняла волосся. За фактом нападу і побиття дівчинки місцеві поліцейські відкрили провадження. Розслідують за статтею хуліганство, скоєне групою осіб. Головними фігурантами справи є 14-річні Марія і Настя, учениці 8 класів, та їх старша подруга, студентка педагогічного вишу Євгенія. Що стало причиною конфлікту, це зараз розбираються слідчі, але маємо те, що маємо. Група підлітків побила свою ровесницю. От яка потрапила до лікарні. Зараз вона знаходиться на лікуванні. На даний час слідчим відділом Чернігівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частина 2. Це хуліганство, вчинене групою осіб, яка передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 4 років. Уже тепер, розповіли у поліції, слідчими встановлені всі учасники бійки. Їх участь у знущанні над Поліною, а відтак і міра відповідальності, теж буде визначатися під час розслідування. Переконують правоохоронці, покарання дівчатам-кривдницям не уникнути. Я можу гарантувати від себе, лично від всіх слідчих підрозділень, які займаються розслідуванням даного виду преступлення, то все лица, которые виновны, будут привлечены к ответственности. Я имею в виду не только непосредственных участников событий, а также те лица, в том числе и должностные, бездеятельность которых во многом способствовала, как минимум, тому, що произошло в цій ситуації. Кого мав на увазі головний поліцейський Чернігівщини, достеменно невідомо, адже майже 80% правоохоронців у співробітників кримінальної міліції у справах дітей, котрі раніше відповідали за роботу із так званими проблемними підлітками, в результаті реформи поліції були звільнені. Фахові психологи, вчителі і конфліктологи новоствореної ювенальної юстиції тепер, кажуть експерти, на вагу золота, їх чисельність у порівнянні з минулим критично мала. Виправити ситуацію, говорить Борис Коновченко, планують за допомоги соціальних центрів. В Чернігові є центр реабілітації. З ним вже укладено меморандум поліції області і накреслені план дій, план заходів стосовно роботи з підлітками, з такими важкими підлітками. Уже за кілька діб події у Чернігові запустять маховик системної проблеми сучасного суспільства. Експерти переконують, діти зараз вкрай жорстокі, агресивні і, що найгірше, схильні до насильства. І хоча ця бійка далеко не єдиний випадок, ще ніколи обговорення та звинувачення дівчат не набирало таких масштабів. Однозначного засудження суспільством їх поведінки та навіть, як повідомляє більшість, відразу до них. У поліції припускають, історія Поліни стала каталізатором для інших батьків, які не зверталися із заявою про знущання над їх чадами. Борис Коновченко говорить, кілька днів тому до них надійшла заява іще однієї жертви. Відео, яке було викладено в інтернет, воно датується місячної давності, але раніше ніхто в поле зору не потрапляв, ніхто до
поліції не звертався. Відтак просять батьків не приховувати інформацію про випадки бійок між дітьми. Правдиві відомості викладати у заяві. У такий спосіб можна буде зменшити негативну статистику випадків жорстокого поводження дітей з дітьми, створити механізм боротьби з загрозливою тенденцією до жорстокості і контролю схильних до неї, нині прагнуть на усіх рівнях. Такі випадки були не поодинокі. Але щоб 30-40 хлопців і дівчат стояли і знімали це, і в жодному випадку ніхто не міг заступитися, і інше. Дорослі люди, проходячи повз, також ніхто не заступився, тому що боялися цього. І тільки літня жінка, пенсіонерка, яка наважилася просто захистити цих дівчат, говорить про те, що сьогодні в суспільстві є дуже, дуже серйозна криза. Білявку Марію звинувачують в особливій жорстокості. У школі розповідають, ніколи не помічали за нею схильності до знущання. Кажуть, вона подорослішала раніше за своїх однокласників. Відповідальна і має організаторські здібності. За такі риси її характеру класний керівник обрала Марію собі у помічниці. Галина Совєтова розповідає, причиною того, що учениця могла вдатися до такої поведінки, є відсутність виховання з боку батьків. Розповідає, її та старшу сестру з народження виховують дідусь та бабуся, а відсутність любові вдома, пояснює директорка, змушує підлітків шукати визнання на вулиці. Ну а найгіршим, кажуть педагоги, є те, що батьки не бачать біди у діях дітей. Достатньо емоціональне, містами вспильчиве. Ну, каких-то вот елементов агрессии, того, что мы увидели на видео, в школе мы не замечали. Здесь мама такая. Маша не очень виновата, скажем так. В телефонном режиме классному руководителю она сказала, ну, ударила пару раз, как-то вот так. Важким підлітком не можна назвати і Анастасію, розповідають у гімназії. Навчається вона на достатньому рівні і виховується у повній родині. Мами, розповідають, бере активну участь в житті доньки. Тато – колишній правоохоронець, який, говорять, завжди пильнував її розвиток і поведінку. Скоєним дівчатами, кажуть, тут шоковані усі. У нас підліткова така агресія. Це ж не перший випадок. І, мабуть, за це відповідають не тільки школа, а ще є і батьки. Треба врахувати, що все ж таки це канікулярний період, ще це неділя. Це в цілому все суспільство, що якщо відбувалася ця бійка, то це відбувалося вже не десь на якомусь полі, де взагалі немає жодної людини. Євгенія – найстарша серед дівчат, зокрема тому у рейтингу винуватих тримає першість. Її вимагають покарати найсуворіше. Чи не найбільше суспільство вразило те, що дівчина навчалася на вихователя дошкільнят? З педагогічного вишу після резонансу Євгенія документи забрала. У місті дівчини немає, кажуть, її відправили до рідних через побоювання помсти. Подейкують, що батько дівчини – впливовий бізнесмен з кримінальним минулим. Мама працює у фінустанові, а бабуся веде адвокатську практику. Тож містом ширяться чутки про те, що дівчатам, попри переконання поліції, таки вдасться уникнути відповідальності. Про що говорить поведінка дівчат? Чи відчувають вони провину за скоєне? Які аргументи наводять на власний захист? І головне, які висновки повинні зробити ми, суспільство? Не перемикайтесь, про це говоритимемо у другій частині програми. Скандал не вщухає, але дивлячись на осуд суспільства, дівчата виклали у мережу ще одне відео, кажуть, у скоєному не кається. Поки чиновники усіх рангів і рівнів вирішують, як подолати, зокрема, і їх підліткову агресію, як покарати дівчат за синці і травми Поліни, самі вони показують власні і просять припинити ажіотаж навколо події. Ця бідолага лежить в больниці. Так, як її жалко. Ми, звісно, розуміємо, що типу, поступили неправильно, дівчатки, то, що били все вместе, то, що ми їх не розняли. А мене сьогодні побили. Но писати таке гоніво і угрожати так дзвонити, і писати такі угрози, це, ребята, вже якийсь перебор. Понимаете, меня там не было, но все говорят, что это била я, что я такая хреновая, что я во всем виновата, что меня посадят. Боже, давайте вы не будете судить. Пожалуйста, меня. У мережі з'явилося іще одне відео. На ньому дівчина, яка стає на захист Марії та її подруг, теж жорстоко намагається пояснити компанії підлітків, на що натякає у записаному зверненні дівчина. Переконує, Поліна сама прийшла на ту зустріч. Давай я! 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 Давай я!
Твою подругу, которую ты подставила! Ты их не шлагаете! Ты только что со мной позарила, теперь ты позаришь с Настей! Ей! Підлітки оголосили флешмоб в соцмережах, виступили на підтримку Поліни. Її подруги говорять, вона завжди товариська і геть не конфліктна. Обраний спосіб, і нехай навіть помсти, засуджують. І, як і дорослі, вимагають їх жорстко покарати за жорстокість. Мають і свою версію поведінки дівчат-нападниць. Кажуть, таку модель сучасні тінейджери позичають з кінофільмів та комп'ютерних ігор. Дівчатки, які білися, они, возможно, пытались так как бы привернуть к себе внимание, чтобы, ну, их начали больше замечать, они их обсуждали. Возможно, еще один вариант, то, что как бы хотели сделать себе, ну, авторитет в своем районе, чтобы их как бы боялись, слушали. Найбільше розповідає нам ось цей юний джентльмен. Його та товаришів шокувала здатність дівчат так бити одна одну на очах у хлопців, які повинні були стати на захист, а не керувати боєм. Долг ще любого мужчини защищать слабый пол. Я думал, что это и мальчики побили, но то, что это девочки, я вообще не знала. За проявлену до Поліни жорстокість винуватців потрібно суворо карати, переконаний Олександр Носач. Такої думки, каже, в їх навчальному закладі дотримуються усі. Відповідальність за те, що діти схильні до агресії і знущання, покладає на батьків, точніше, відсутність їх виховання. Діти – це відображення своїх батьків. Бувають виключення, але вони рідко бувають. А загалом, які батьки вдома, не на роботі, де вони при кроватці, говорять правильні речі, роблять правильні дії, а які вони вдома. Ось такі стають діти. На відсутність контролю з боку поліції, захоплення дітьми інтернетом і фільмами, котрі повсякчас пропагують насильство, а відтак навіть за наявності потрібного виховання вдома, впевнена Галина Совєтова, у підлітка залишається не так вже й багато шансів прийняти в гострих ситуаціях мудре рішення. Тим більше тоді, коли потрапляють під вплив менш соціально адаптованих однолітків. Діти – це, знаєте, це відображення того, що відбувається в нашому обществі. Вони бачать слишком багато насилля в інтернеті, посредством масової інформації. І вони дуже часто наблюдають те, що це нічим не наказано. І діти, як калька, копіюють багато ці речі і вважають, що вони теж собі можуть это позволить. Это один момент. А второй момент, как бы мы взрослые, думаю, должны все в данной ситуации объединиться для того, чтобы принять какое-то единое решение и предотвратить подобное. Это не только проблема нашего города, по-моему, это проблема всей Украины и уже далеко не один год. Дальше момент. Я могу обратиться в службу. В крайнем случае служба накажет штраф 170 гривен. И в ту же самую службу семья может, согласно законодательству современного, просто не пустить и все. То есть у меня нет рычагов влияния, и не только у меня, у любой школы. Это проблема. У нас, когда выступала наш министр Лилия Гриневич, я задала вопрос, будет ли рассматриваться вопрос о том, что закон о воспитании, как в многих европейских странах на постсоветском пространстве, получил ответ, проводит ли консультации с батьками. То есть это немножко не то, что нужно сейчас. Получается, что у родителей только права, у детей права, а обязанности только у школы. Такого не должно быть. Это дисбаланс. Мы все живем в одном обществе, и каким мы вырастем это поколение, у нас либо будет будущее, либо его не будет. Діти завжди билися до крові і синців. В усі часи на формування молодого організму впливало багато чинників, розповідає Віра Романова. Гормони, розвиток особистості, закоханість і перші амбітні кроки, аби заявити про себе. Комусь, розповідає психолог, це вдається зробити на сцені. Танцями і співами, хтось малює, а комусь вдається визначитися зі своїм «я» лише за допомогою кулаків. Утім, вже за кілька років, переконує фахівець, діти наслідуватимуть вашу батьківську норму поведінки. Віра виступає ярим критиком тих, хто звинувачує Марію та її подругу жорстокості. Карати, каже, потрібно, але зробити це у дорослий, виважений спосіб. Правда, надоело роздування дитячих, маніпуляція на відносинах між батьками і взрослими. З іншої сторони, якщо брати соціальну рамку, я крайне возмущена дуже сильно тем, что взрослые, которые в интернете и публично обсуждают вот эту драку, они очень сильно обвиняют и морально давят обидчицу. По сути дела, они ведь делают то же самое, что и Маша над Полиной. Только она это делала кулаками, а мы все это делаем словами. Не дети наше будущее. Это не то, что вот
да, дети вырастут, и они будут тем, что будет нам в будущем, нам будет кому стакан воды принести. Это мы, будущее наших детей. Віра продовжує. Говорить, такі ситуації повинні вирішувати фахівці. Поліція, психологи, зрештою батьки і самі учасниці конфлікту. Мені хотілося кричати, давайте я вам покажу більш жорстокі речі. В закритому доступі для взрослих публікуються такі відео, у них там є рейтинги, вони отримують там за публікацію такого роду відео какие-то призы. Копнула дальше, есть точно такие же группы, только не над людьми, а над животными. Наш эксперт, адвокат и багатодітний батько Олександр Нагорний розповідає, те, до чого закликають у суспільстві, має єдине визначення. Ми так і не навчилися бути толерантним суспільством. Ми почему-то за последние 15-20 лет теряем поколение. Это на самом деле система. Потому что новое, молодое, подрастающее поколение, оно озлоблено. Оно недовоспитано, оно недолюблено, оно где-то упущено. И всю эту ответственность несут за это родители. В данном случае частный вот этот пример, он же и стал публичным исключительно из-за того, что попал вовремя, кто-то влил в социальные сети. А есть очень много случаев, которые замалчиваются. Ну, от, наприклад, кілька років тому 4 12-річні учні одної із шкіл Дніпра схилили на рік меншого товариша до статевих дій із ними. Такі випадки стають табу для розголосу, хоча у місті про це говорили чи не на кожній зупинці та у дворі. Батьки усіх сторін у цій шокуючій історії прийняли справедливе рішення – відмовилися від помст і переслідувань. Є ще один цікавий момент, звертають увагу експерти. Нещодавно вдалося знизити градус напруги навколо так званих груп смерті, як той же російський сайт почав пропагувати групи жорстокості. Як показує випадок у Чернігові, теж вкрай небезпечні. Саме у них підлітки змагаються за звання найжорстокішого рестрела бійки. Зокрема, про таке повідомляє і дитячий омбудсмен. Отож, служба порятунку радить вам вкотре звернути увагу на профілі дітей у мережі. Напередодні у мережі з'явилося повідомлення про те, що в одному зі столичних парків малолітня дівчинка теж постраждала від нападу однолітків. У поліції коментувати ситуацію відмовилися, кажуть, заяв від батьків до них не надходило. А саму ситуацію з різким збільшенням аналогічних повідомлень радять сприймати. Завсідники парку відпочинку теж не підтвердили такого факту. Я так не бачила, особливо, щоб дралися. Це я теж, щоб так дралися. Вони там ссоряться, там збираються тут, це саме, то пригають, то це, то у них там ігри устраюються. Адвокат радить рідним потерпілої Поліни і самій дівчинці пробачити своїх кривниць. Якщо ж планують наполягати на покаранні Марії, Євгенії та Анастасії, і враховуючи суспільний тиск, хто знає, куди може провести така справедливість. Та от навряд чи передбачена кара зможе на краще змінити дівчат. Общество опять пытается переложить ответственность на чужие плечи. Общественность не всегда понимает до конца то, о чем они говорят, попадая в колонию, да? Он же выйдет оттуда, не исправишься, человек. Я вам скажу больше, что весь вот этот пул или комплект недополученных негативных качеств на улице, он дополучит там. Изначально общество предусмотрело механизм воздействия на людей, которые ответственны в дальнейшем за воспитание подрастающего будущего поколения. Карати не можна, помилувати, де у цій відомій фразі поставить кому суспільство, а де правоохоронні органи, нам обіцяють вже невдовзі ми про це дізнаємося. Я прощаюся із вами, дякую, що дивилися. І як завжди, наша знімальна група бажає вам пильнувати себе і своїх рідних.